Quinta, Ucraina. Quinta, Winda, przepraszam, Ukraina. Będę mówił po polsku. Panowie, wasz styl muzyczny to ukrabili, tak? Przepraszam, o co chodzi? Перш ніж ми будемо відповідати на ваше запитання. Мікрофон іще запитання. На щастя. Перепрошую. Справа в тому, що сьогодні наша держава відзначає День Незалежності. Ukraine Day of Independence. Тому і ми вперше відзначаємо цей день на чужині. Зазвичай ми відзначаємо його на батьківщині, тому прохання до всіх присутніх встати, і ми заспіваємо гімн нашої держави. Стандарт. Будемо дуже признательні, якщо ви встанете. Очевидно. Щедемела України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Дуже дякую. Дуже дякуємо за Дунайства. Сучасна гімната, мобілізація вже ще розпочала, але смс-і будуть можна писати. На питання треба буде тоді, чи вже не треба? Так, нам прошу. Так, я вже забув, яке було запитання. Ні, я пам'ятаю. Тобто, ми граємо... Украбілі. Украбілі. Це воно є. То є такий автентичний і ексклюзивний стиль. Можливо, ви знаєте стиль рокабілі або сайкабілі. Рокабілі, воно в свою чергу складається з негритянського ритм-блюзу та американського кантрі. І американське кантрі ми замінюємо фольклором. Українська полька, вона більш автентична, весела і ближча до нашого і польського народу. Чи панство зрозуміли? Бо я так. Dziękuję bardzo, trzymam kciuki i dziękuję za ten specjalny pokaz. No, mi się chce absolutnie trochę życia. No.